Черкаські бійці з передової просять допомоги. Військовим вкрай бракує інструментів для зведення бліндажів та захисних накриттів. Через брак підручних матеріалів бійці вимушені обходитися лише побутовими знаряддями, що значно уповільнює зведення захисних споруд. Військові просять підсобити містян лопатами, пилами та іншими необхідними для будівництва речами. Облаштовуються на нових позиціях, от, і, значить, лопати, сокири, пилки, бензопили, скоби – оце все, що зараз потрібно хлопцям на нових позиціях, для того, щоб будувати бліндажі, окопуватись там.